Ми місяць вересень. От наш верес. Наш верес доцвітає і має такий темний килим. Бджіл немає, хоч десь є якісь невеличкі цвіточки. По вересу золотарник теж вже майже відсвів, де-не-де жовтіє. Осінь, одним словом. Ще раз, можливо, доброго дня. Квебеків якраз би сьогодні понадобилося. 4 магазини, але це ставилося вони ще коли. Я вже тут місяць не був. Що вони за місяць принесли? А чого б понадобилося? Того, що верес згорів, дощів не було. Ну, такі маленькі, але... Так, ладно, потім покажемо. Просто покажемо результат. Квебеки, того, що ми прийшли на пасіку і вже ходять до нас в рот, заглядають в усі щелі. Так, я про... О, дивіться, вже... Вже... Працювати буде нам ой-ой-ой сьогодні, але щоб хоч щось показати. Так, зразу кажу, от немає, пів вулика є, пів вулика немає. Пахне все-таки вересом, ну а то ці чогось не пішли. Ну, забагато як на осінь їм місця у вулику, а мені щоб суш зберігати. А ну-ка поміняй, щоб напад не... А ні, 3 магазини. Обманюю. Дуру і обманюю. Короче, вересом пахне. Десь він іще, он виблискує. Десь він іще. Але вже не л'ється. Десь він вже... Я не знаю скільки, ну... Ще є золотарник. Золотарник ще цвіте, хоча вже теж дуже багато. Стан гнізда міняємо. Знову так само. Там вулик. Коротше, десь біля магазину плюс-мінус вересу. Принесли, чи чистий верес, чи не чистий, хто його знає. О, дивіться, ще скільки розплоду. Оце один плюс золотарника, рамка повністю медова, піде в зиму. На одній розплідці сьогодні десь 10-та, ні, не 10-та сьогодні. Так, приносу немає. А ні, є яйця, є яйця. Є яйця. Так. А тут молочко, тут ледь-ледь. Ага, от спліт виходить і... Свіжий засів на цих двох рамках. Бачите, шастання вже починається. Перга. Ну, в основному печатний. Відкритого такого немає. Закритий. Що, мабуть, треба їх буде докормлювати. А ні, ну от якщо такі рамки підуть, то ще може більш-менш. Так, все, мабуть, розплоду не буде. Медопергова.
меду Пиргова. Мабуть, їх треба трошки буде підкормити, тому що малувато меду. Меду Пиргова, все в Пиргові заклеєно. Так, розпліт повертаємо до розплоду. На цю сторону якось вони пішли. Я кажу, вон шастання таке. Просто, щоб показати. Гаси. Ну, розумієте, в яких умовах приходиться працювати. Погода тут дозволяє, тепло, але немає взятку. І оце рвуть, як тузик грілку. Так, мабуть, будемо ставити квебеки. Ну, просто бум, між пальцями, як оси. Неможливо працювати, мед є. Неможливо працювати, пару вуликів пройшлися. І от просто, просто жесть. Уже і дима. Кажу, більше всього, що буде ми. Квебеки добре, що є. Ну, просто можна приїжджати. І кажу, гірше ос, я ще такого не бачив. Все, всім па-па. Будемо завершати, мабуть, ці качки.